На сьогодні у Дніпропетровську більше 2000 актуальних пропозицій щодо працевлаштування. Про деякі з них можна було дізнатись на щорічному ярмарку вакансій, організованому обласним центром зайнятості. Мета заходу – допомогти безробітній молоді знайти роботу. Більшість молодих людей прагнуть самостійно заробляти. Але через брак досвіду роботи після закінчення навчального закладу вони стикаються з проблемою працевлаштування. Один із напрямків обласного центру зайнятості – допомога безробітній молоді. Особливо у нас молодь – найбільш вразлива категорія населення, тому що ми знаємо, як важко працевлаштуватися молодій людині. Ми якомога більше стараємось приділити уваги працевлаштуванню саме цієї категорії населення. Форми у нас різні в службі зайнятості. Одна із них – це ярмарка вакансій. Спеціалісти служби зайнятості проконсультували всіх охочих з питань працевлаштування. Шукачі могли за один день поспілкуватись з кількома роботодавцями. Запрошуючи сьогодні молодих людей, ми старалися підібрати і роботодавців з такими вакансіями, з якими професіями у нас перебувають на обліку наші випускники. Здебільшого у нас, звичайно, вакансії присутні – це по робітничих спеціальностях. Олена – майбутній маркетолог. Дівчина недавно захистила диплом і тепер мріє працювати за фахом. Сьогодні на ярмарку вакансій я прийшла і побачила багато підприємств. Одну із них я вибрала, переговорив з їхнім спеціалістом, ми договорилися зустрічі. Я тепер в очікуванні. Все-таки, може бути, щось вийде. Більше 30 підприємств міста презентували послуги на ярмарку. Роботодавці надали розширену інформацію про вакансії. На сегодняшний момент с удовольствием будем рады видеть в нашей компании продавцов, кассиров, грузчиков, кладовщиков, обработчиков рыбы. Научим, расскажем. Катерина Александрова, Виктория Машкина. Деталі.